Доброго ранку, на годиннику 7:30. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернолевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 67 викликів. За словами Людмили Чернолевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 37 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Олена Богач, народилося 12 дітей – 2 хлопчиків та 10 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Екострайк відбудеться сьогодні о 13:00 у Хмельницькому на Майдані Незалежності. Про це повідомила голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, долучитись до акції може кожен бажаючий. Леся Романюк додає, екострайки відбулися у 25 містах України. Прийде дуже багато молоді і також хмельничан, прийдуть екологічні організації та різні громадські активісти, які будуть мати із собою плакати. Взагалі головним гаслом події буде «Навіщо йти на навчання, якщо моя планета під загрозою?», адже кліматичні зміни вони є настільки стрімкими, що вчені прогнозують, уже, що через 11 років вони стануть абсолютно незворотніми. 28 та 29 вересня у Хмельницькому змінено графік подачі гарячої води. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, у суботу та неділю гаряча вода в оселях хмельничан буде з 6 ранку до 23 години вечора. Централізоване постачання гарячої води для споживачів забезпечуватимуть міські комунальні підприємства «Хмельницьктеплоокомуненерго» та «Південно-західні тепломережі». Графік подачі води змінено у зв'язку з святкуванням Дня міста, додає Сергій Буряківський. 1 300 000 гривень витратять на святкування Дня міста Хмельницького. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. Завтра зранку у Хмельницьким курсуватиме музичний тролейбус. Для хмельничан та гостей міста проїзд у тролейбусах 28 та 29 вересня буде без коштовний. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен. Ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів, супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Діятиме дві сцени – головна біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша – біля дитячого світу. Серед запрошених зірок – Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбуватиметься на головній сцені о 19:00 у суботу та неділю. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!